Серверна частина повинна встановлюватись користувачем з правами адміністратора безпосередньо на тому комп'ютері, який виконуватиме функції сервера. Для початку процесу встановлення програми подвійним кліком лівої клавіші миші запустіть на виконання файл дистрибутиву. Запуститься спеціальний майстер встановлення, який допоможе встановити програмний комплекс MEDOC на ваш комп'ютер. Натисніть «Далі» для продовження. У вікні «Ліцензійна угода» уважно прочитайте угоду про використання програмного забезпечення і погодьтесь з умовами угоди. Натисніть «Далі» для продовження. Виберіть тип установки «Мережевий варіант». Натисніть «Далі». Наступним кроком є вибір каталогу, який буде встановлена програма. Програма запропонує каталог для інсталяції. Для зміни каталогу скористайтесь кнопкою «Огляд». Встановлення мережевої версії можливо лише для всіх користувачів операційної системи даного комп'ютера. Для продовження натисніть «Далі». В наступному вікні необхідно вказати домене ім'я і порт серверної частини, а також ім'я служби. За необхідності ви можете змінити параметри підключення до серверу. Для продовження натисніть «Далі». Інсталятор запропонує обрати систему керування базою даних для роботи у мережі. Доцільність вибору того чи іншого типу Firebird визначається кількістю клієнтських станцій та об'ємом бази даних, які планується використовувати для роботи. Оберіть необхідну архітектуру та натисніть кнопку «Далі». Наступним кроком є встановлення порту для служби Firebird. За необхідності ви можете змінити вказаний параметр. Після натиснення кнопки «Далі» розпочнеться встановлення компонентів програми, хід якого відображається індикатором виконання процесу. Майстер повідомить про закінчення процесу встановлення програми. Натисніть «Готово», щоб закрити програму інсталятор. Програму MEDOC встановлено на ваш комп'ютер.